Це було десь 50 штук, не менше. Це була одна пачка, все ж просто тупо тоді не пробувало. Десь одна пачка 50 штук подобно. А ми вирішаємо. Ми не приходимо. Добре, це позиція. Позиція? Без печатки. Батьківщина. Три бюлетні і більше без печатки. Повинні впустити. Ви зобов'язані нас впустити. В законі немає ніде вказано, в якій годині ми маємо прийти чи вийти. Будь ласка, впустіть нас на засідання комісії. Добре. Мене звати Марія Доманська, я журналіст громадського телебачення, громадська Волинь. А я Василь Гач, від громадської мережі «Гора». Дайте нам вашу постанову, щоб ви нас не пускаєте, будь ласка. Ми закрили. Як вас звати? Дівчата, ми позвонили дерев'яту дільницю, нашим оператором. Нам не вдалося. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як вас звати? Представтесь, будь ласка. Я вам представилася. Представтесь, будь ласка. Так, ми підраховуємо голоси. Добрий вечір. Це журналіст видання «Точка опори» Хомич Людмила Васильівна. Ну, давайте. Нас не пускають на дільницю. Номер 071-075. Нам спостерігач повідомив наш. Вони погрожують спостерігачові. Вони штампують виборчі бюлетені після відкриття виборчих скриньок. Ви хочете сказати, що це не є порушенням виборчого закону? Громадське Волинь. Да. Я хочу потрапити зараз на засідання комісії. Я маю право. Вони мені перешкоджають. Ну, ви маєте втрутитися? Ні. Ну як ні? Ну дивіться, я вам скажу. Так. Є голова комісії. Так. Вона прийме рішення, чи впустити вас, чи ні. А виборця, дільнича виборча комісія зачиняється і ніхто не може не вийти, не зайти. А якщо раптом комусь погано стане, то хай там і вмирає. До мене перетелефонував, я так розумію, юрист-консуль, чи можливо член територіальної виборчої комісії, і трактував закон саме таким чином, що після 20.00 виборча комісія, виборча дільниця закривається і мають право залишатися, ну і перелік осіб, які мають право залишитися на виборчій дільниці. Те, що я як спостерігач маю право бути присутня на засіданні комісії, виявляється, не є підставою мене впустити на засідання комісії. Яким чином ми зараз можемо зобов'язати членів дільничої комісії відкрити двері і запустити спостерігачів? Я не знаю. Ні. Дозвольте пояснити закон, тому що ви його не читаєте до кінця. Чітко вказано, ця стаття, яку ви сказали, забороняється вхід виборцям, і на засіданні мають право бути члени вищостоячої комісії, кандидати, спостерігачі, журналісти. Є стаття 27, частина 9, яка говорить про те, хто має право бути на засіданні. А зараз нагадаю, на кожній дільничній виборчій комісії відбувається засідання, яке відбувається гласно, відкрито. Для всіх суб'єктів, які згідно закону мають право бути там присутні. І немає законного обмежень, коли вони можуть виходити, заходити. Те, що ви зараз тільки що говорили, своє трактування, воно суперечить закону. Я вас прошу, уважно читайте закон і вчіть так само членів виборчих комісій дільничних. Тому що в даній ситуації від вас йдуть незаконні вказівки. Не зобов'язувати дільничну виборчу комісію впускати цих осіб, які знаходяться за межами виборчої дільниці. Хто за? Не впускати. Не пускати. Хто проти? Хто отримався? Рішення прийнято. Не хочуть нас пустити, не хочуть зафіксувати порушення закону, яке там стоїть. А яке? Ну, ви скажіть, яке порушення закону? Погрожують спостерігачей про справу. Зараз розлетиться телефон. Ми на 102 телефонували, але що зараз... Ну, ви ж, очевидно, з виклику міліції приїхали. Ні, нам ви все просто, нам по-другому сказали. А, я зрозуміла. Ми подивимося зараз міліцію в місті. Яким чином зараз, на вашу думку, фальсифікують? Ми вам заявляємо про те, що перешкоджають в роботі спостерігачів і журналістів. Нас не пускають на засідання виборчої комісії. Тобто те, що ми заявляємо, не є аргументом? Як це що? Це перешкоджання нашій роботі є кримінально-карним діянням. І кажете, що? Ні, то 157 стаття Кримінального кодексу не передбачає перешкоджання вашій діяльності. Що саме зараз порушує в даний момент? Нас не пускають. Нам не дають можливості бути присутніми. Порушують наше право перебування. Ви є спостерігачем? Я є журналіст, Оксаню, бо спостерігач. Ні, почекайте, шановна, вибачте. В даний момент яке вчинено кримінальне карне діяння або адміністративне правопорушення?
уповноважена особа партії Батьківщини. Пустіть мене, будь ласка. Ви зобов'язані мене впустити. Не маєте права, а зобов'язані. Чи вас впустять? Ну, нас не впускають вже 3 години. Цікаво, чи вас впустять. Шелепа тільки впустили. А, це Міша прийшов, так? Так. Якщо всі літні, просто ці бюлетені 51, 3 штучки, ми всі проголосували. Виборча дільниця і всі проголосували. Ця дівчинка дрімала, нічого не поняла. І вона потім каже, вона коли ми вже голосували, і ми діти, ті, як діти, тільки 3 бюлетені. Вона просто там ходила, знімала щось там, потім визнала дітей. Я чув, що я мала робити? Хтось її забороняв знімати. Було таке? Ні! Так, я пояснюю, вибори – це публічний процес, я маю право знімати. Якщо ви тут присутні, то я маю право вас всіх знімати. Це публічний процес. Отак. Бюлетені обов'язательні. Чому це не обов'язательні? Я маю право знімати. Це що, не маю права? Не маю права. Не маю. Як людям об'яснити? Вони не розуміють нічого. Як це я не маю права знімати? Не маю. Звичайно, буде телефон поб'ється. Що зробити? Що? Нічого. Ну, краще мовчить просто. Я маю право. Покажи, що ми за цю? Ну, нащо тобі ці зйомки доці? Де ти? Ти ж вже прийшла на роботу. Ну, це обов'язково. Ти що, на лісу чи що? Ну, так. От ти знімаєш. Ти контрольний ліст. А ти стала на дерево. Це ще голосування. Його не треба знімати. Ми ще його не підрахували. Я знімаю роботу, а потім вже поголовку, ми вже розложимо, то тоді вже все буде. Якщо це знімання, можна просто визвати міліцію, вони вам запретять. Так я хотіла так зробити все чесно, щоб все було дійсно чесно зроблено. От мої... І ця Задоренка, і вона оце подзвонила. Тут почали ломитися двері. Ми не можемо дяти що. Ми згодом питаємося, що ми тільки з плюті розложили. На все зійшлося. Тютелька-тютелька. Все має бути. Закон каже, що відбувається засідання. Я це знаю точно. Я вам просто розказую. Засідання. Засідання є відкритим для доступу кандидатам, спостерігачам, журналістам. Коли підраховуються голоси? Навіть коли підраховуються голоси. Я думаю, нам завжди... Є обмежений доступ, тому що... Нам пояснили, що 8 годин закривається дільниця. І ніхто, хто не зареєстрований, не має права. Хто не зареєстрований? Чекайте, реєстрація вас проводиться безпосередньо на засіданні присутніх осіб. Хочу туалетні випускати, а ти приходиш. Я вам скажу ще раз. Вас пускають, ну як це так? Ну не може бути, що вас туалет не пускають, розумієте? Це приєд. Ні, ну але мало що, двері відкриваються, мало хто заходить. А для чого там правоохоронець сидить в коридорі? Наче розказуй, дивись. Займайтеся роботою, у вас є робота, ви не повинні зараз з ними спілкуватися. Подивіться, що у вас робота стоїть. Дівчатка, давайте, можна і зараз у вас стоїть робота. Зараз, ми за ним ще прийдемо. Ви не повинні запитувати клієнта. Що ви її чіпаєте? Ми маємо ти бюлетень вивчати. Вирішайте все це. Яка година? Чекало засідання. Вся виборча комісія підраховувала голоси. І вдруг ви раптом виявилось так, що 3 бюлетні були непроштовхані. Але все ж таки виборці не зробили на них своє виявлення. І все ж таки вони, ну, комісія проголосувала, і вони вирішили, що потрібно проштампувати ці бюлетні. І вони так зробили, а потім взяли і, ну, запакували вже бюлетні всі. А потім, як я вже передзвонила, то вже трошки було вже пізно. Але був якийсь тиск членів комісії на тебе? Тиск був, навіть дуже. І вони обзивали, і лякали. І взагалі, ну, можна сказати, до істерики довели, але... А чому вони натиснули на тебе? Ну, тому що казали, що я перешкоджаю, що їм треба додому, що вони не можуть довго сидіти, вони будуть перераховувати всі голоси. Це я всьому винна. Взагалі нікого не випускала. А чим це пояснювали? Ну що, це спиралась на закон і казали, що є постанова згідно закону, згідно якої не можна виходити під час голосування. А ти також? Під час підрахунку голосів.